В ефірі підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама». У студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. Вітаємо вас. Спершу – короткий анонс. Попередити африканку. Аби не заразитися від сусідів, на в'їздах до Хмельниччини встановили санітарні пости. Людська небайдужість або як вдалося зібрати необхідну суму для лікування 12-річного хмельничанина Сашка Вишньовського. Рекордна вереснева спека. Через посушливу погоду в області почастішали випадки пожеж в екосистемах. Нова поліція зі старими звичками. Керівників обласного правоохоронного відомства підозрюють у розкраданні майна та грошей. Генеральна прокуратура України та Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції викрили корупційну схему із розкрадання пального у Хмельницькому обласному відомстві. Йдеться про тонни 92-го та 95-го бензину, а ще диспаливо, яке потім імовірно продавали фізичним особам. За інформацією Генпрокуратури, організована оборудка тривала протягом 2015-16 років. До всього фігуранти корупційної справи розкрадали ще й гроші, які були призначені на закупівлю продовольства для поліціянтів-атовців. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокуратури. Аби замаскувати свої дії, службові особи обласного відомства Нацполіції змушували начальників територіальних підрозділів купувати продукти за власні або ж спонсорські кошти. Докази, а це бухгалтерські документи, працівники Генеральної прокуратури та внутрішньої безпеки Нацполіції України виявили під час обшуків, які тривали 3 дні. Також в одного із причетних до оборудки правоохоронця виявили значну суму готівкою в національній та закордонній валюті. А ще талони на пальне. До всього на серверах Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області вилучили електронну переписку, яка пов'язана із злочинною діяльністю, повідомляють у Генпрокуратурі. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. У Хмельницькому обласному управлінні Нацполіції від коментарів відмовляються. Хмельниччину намагаються уберегти від поширення африканської чуми. Санітарні пости вже виставили на усіх в'їздах із сусідніх областей. Зараз їх 17 у 14 районах області. Фахівці Держпродспоживслужби разом із надзвичайниками та поліцією вже обстежили 815 автомобілів, які перевозили худобу та продукцію тваринного походження. У 52 випадках водії не мали при собі супровідних документів на вантаж. На 5 осіб наклали штраф. Нагадаю, у серпні у сусідніх Вінницькій, Рівненській та Житомирській областях зафіксовано спалахи небезпечної хвороби. Відтак є загроза поширення африканки і на Хмельниччині. Африканська чума свиней передається від хворих тварин до здорових, автомобілі можуть перевозити вірус на шинах, а люди – на взутті чи одязі. Пост, він для того, щоб зупинити автотранспортний засіб, оглянути його, якщо там перевозяться тварини, подивитися, чи є необхідні документи на цих тварин. А в документах там вказується, для того, щоб отримати, наприклад, ветеринарне свідоцтво, тварини піддаються клінічному огляду, тобто вони оглядаються, вони здорові мають бути однозначно, і пишеться, звідки ці тварини везуться. Тобто ми бачимо, чи з неблагополучних областей, чи з благополучних областей, з яких господарств вони завозяться. І на підставі цього ми вже можемо приймати рішення, запускати цих тварин на території області чи не запускати. Ну і, звичайно, якщо ці тварини, які перевозяться, то є ветеринарний спеціаліст, який зможе провести якусь термометрію, клінічний огляд і побачити, здорові ці тварини чи не здорові. Рекордна для вересня спека триватиме в області до 9 вересня, тож на Хмельниччині оголошено підвищений рівень пожежної небезпеки. Лише за тиждень зафіксовано до десятка загорянь в екосистемах. Найчастіша причина займання – необережне поводження з вогнем. Про це кажуть надзвичайники. За даними гідрометцентру, з 7 по 9 вересня в Хмельницькій області спостерігається рівень пожежної безпеки. З початку серпня місяця поточного року в Хмельницькій області виникло вже порядка 70 пожеж сухої рослинності. А це стерня – 20 пожеж, сухої трави – 38 пожеж, пожеж торфу – 10 пожеж і сміття на відкритій території – 7 пожеж.
У Волочиському районі потяг переїхав чоловіка, який лежав поперек колії. Як встановили поліцейські, загиблим виявився 30-річний житель села Бальківці. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини події. Одна із версій – самогубство. Подейкують, що напередодні в чоловіка був конфлікт із рідними, і він висловлював подібні погрози. Про людську небайдужість – наш наступний сюжет. У наших попередніх випусках ми вже розповідали історію Сашка Вишньовського, який потребував допомоги. Внаслідок трагічного випадку – падіння бетонної плити – хлопчик отримав важкі травми хребта. Про те, як Сашко почувається зараз та чи вдалося батькам зібрати необхідну суму на лікування – дивіться далі. Позвоночник болить, живіт болить. 12-річний Сашко потрапив до Хмельницької обласної лікарні рівно місяць тому. На нього впала незакріплена бетонна плита, зламавши хребці. Однак завдяки оперативному втручанню лікарів стан хлопчика вдалося стабілізувати. Діагностований оскольчастий перелом п'ятого поперекового хребця з протрузією спінномозковий канал, з пошкодженням спінного мозка, з відсутністю чутливості на нижніх кінцівках, ну і в стані шоку. Стабілізований, піднятий в операційну. Проведена стабілізація металоконструкції, значить хребців. Після цього була ще одна операція – видалення гематоми черевної порожнини. Після важкої травми Сашко поки що не може ходити, однак нині уже лікується вдома. Нас положили в обласну лікарню, тому що везти дитячу у нас не було просто змоги, бо він був дуже важкий. І тут лікарі вже робили все можливе, ніж би спасти Саші життя. Навіть ніхто не говорить за те, щоб вже зужити позвоночник так, як треба, а щоб спасти його. Тому я дуже їм вдячна. Це лікаря, нейрохірургія, реанімації. Дуже добре нас приймали. Реанімацію лікарі і медсестри робили, і санітарки, все, що тільки могли, все можливе. Та не лише лікарям вдячна мама хлопчика. Дякує усім небайдужим, хто відгукнувся і допоміг фінансово. Це однокласники та вчителі Сашка, волонтери з мистецької сотні «Гайдамаки». Донькам загиблого бійця АТО Анатолія Суліми, котрі на День Незалежності аквагримом розмальовували обличчя перехожим, вдалося зібрати на лікування понад 3000 гривень. Однак, чи не найбільше допомогли незнайомі, проте небайдужі до чужого горя люди. Усього зібрали 93 тисячі гривень. Якби не люди, я б не змогла цього всього винести. І взагалі лікування дуже дорого, медикаменти всі дорогі, все дуже дорого. Дуже вдячні люди, вони дуже мені допомогли. Дуже багато приходило друзів, знайомих, родичів, сотрудники. Приходили люди, навіть які мене не знають, і знають, що така в мене біда, і приходили, приносили мені гроші. Хто перечислив на карточку, я дуже вдячна всім людям, всім. Кажуть, у нас дуже багато хороших людей. Наразі сім'я Вишньовських планує їхати на обстеження до вінницьких лікарів. Вони вирішать, чи потрібна хлопчику ще одна операція, чи можна обмежитися реабілітацією, яка, за прогнозами лікарів, триватиме до року. Утім, сім'я не втрачає оптимізму. Надіємося, що буде все добре. Він ножками рухає, закидає їх, чувствує, нерви йдуть, тому що його дуже болить, воно все встановлюється, це довгий процес. І дороговартісний. Лікування та реабілітація коштуватимуть сотні тисяч гривень, яких у сім'ї немає. Мама працює медсестрою, батько нещодавно переніс два інсульти, а старша сестра Сашка навчається. Тож, якщо ви хочете допомогти хлопчикові одужати та стати на ноги, кошти можна перерахувати на картку Приватбанку мами хлопчика Олександри Вишньовської. В ефірі обласного телебачення підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Далі – короткий анонс наступної частини програми. Знімай та показуй. Перший фестиваль мобільних фільмів від «Поділля Центр» чекає на нові таланти. Про озеро нечистот у Старокостянтинові. Екологи оприлюднили факти забруднення навколишнього середовища. Про спорт. До Дня фізичної культури і спорту в обласному центрі влаштують веломарафон. Поблизу Старокостянтинівського акумуляторного заводу утворилося озеро. Громадські активісти та місцеві депутати запевняють, що воно рукотворне, мовляв, якраз туди приватне підприємство і зливає нечистоти. Мало того, ці викиди в рази перевищують норму. Тож, чи насправді є загроза екологічній безпеці, дізнавалися наші журналісти. У серпні Старокостянтинівський акумуляторний завод відчинив свої двері для міських обранців, аби ті на власні очі ознайомились із роботою підприємства. Усе б нічого, якби не раптова знахідка депутатів. Можемо спостерігати, як з будівлі заводу
йде дим, і як з будівлі проведений шланг, і відповідно можете представити собі, якими темпами тече вода. Був трактор, який розрив ту канаву, куди, я так думаю, півроку, а то може більше зливалася та грязна вода з свинцем і з кислотами. І нас не допускали, хотіли приховати ці порушення. Аби з'ясувати, що ж то за рідина витікає за межі підприємства, працівники Державної екологічної інспекції в області зробили заміри та провели лабораторні дослідження. Результати виявились вражаючими. Під час проведення перевірки було виявлено, що фактично скид здійснювався з цеху на земельну ділянку, на рельєф земельної ділянки, що прямо заборонено чинним законодавством. Значить, в зв'язку з цим працівниками лабораторії були відібрані проби і відповідно проведено дослідження, інструментальне лабораторне дослідження земельних ресурсів. Значить, основний показник, і про що ми тут сьогодні говоримо, це дійсно перевищення по свинцю у 166 разів. Відтак, депутати Старокостянтинівської міськради ініціювали скликання двох позачергових сесій. Головне питання – екологічна безпека діяльності акумуляторного заводу. Перше порушення, це яке було виявлено, це щодо здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Значить, це котел, побутовий котел, в якому дійсно було поміряно, перевищення було по спеціальним частинам. За словами Олега Даценка, за проектом будівництва заводу на підприємстві мають бути локальні передочисні споруди, котрі фільтрують вміст шкідливих речовин перед скидом у каналізацію міста. Та депутати міськради запевняють, ці споруди міфічні. Двох очисних споруд немає. Немає. Нічого немає практично. Завод працює. Та мені байдуже, чи один акумулятор, чи тисячу акумуляторів випускає. Мені головне, щоб були очисні споруди для води і для повітря. Байдуже, скільки акумуляторів. Натомість директор Старокостянтинівського підприємства Олександр Душенко переконаний, міські обранці згущують фарби. Є перевищення, але перевищення чого? Фонових концентрацій. Гранично допустимої концентрації свинця в землі не встановлені. Це не значить, що їх не повинно бути, не повинно бути нульовою. І при цьому ці аналізи відбирались з площі, при присутності депутата, з площі 210 квадратних метрів. Тому не потрібно, я попрошу, не наводити страху і не розказувати, та депутати і громадськість категоричні, а градоначальника міста звинувачують у бездіяльності. Винуватця ви не бачите? От винуватець перед вами. От винуватець перед вами сидить. І кажіть правду. Ті громадські слухання, це був факт, який зібрали всіх, так само і так далі. От винуватець. Тому що як ви не вірите, то не було. Після 5 годин перепалок, балагану та звинувачень, а саме стільки тривало це обговорення, не було прийнято жодного рішення. Мер міста запевнив, юристи міськради проаналізували депутатські проекти вирішення проблеми, які виносились на сесію. Їхній вердикт – ці документи суперечать природоохоронному законодавству та перевищують повноваження органу місцевого самоврядування. Якщо там будуть порушення, буде невиконання, я буду з тим, хто буде стояти на теренах законності, екологічної безпеки міста і іншого. Но діяти порушення законів я не буду. Так як сказав, не буду ставити закони, проекти рішень, які порушують закон. Уже через декілька днів працівники екологічної інспекції знову проведуть відповідні заміри щодо забруднення навколишнього середовища. Запевняють, якщо підприємство до цього часу не усуне усі порушення, буде вирішуватись питання щодо скасування дозволу на спецводокористування. Давайте разом обирати логотип Хмельниччини. Ми вже розповідали про те, що київські фахівці розробили 4 варіанти майбутнього бренду нашої області. Тепер з них потрібно вибрати один, найбільш влучний. Саме його зображатимуть на різноманітних сувенірах. Також новим логотипом маркуватимуть вказівники та продукцію хмельницьких підприємців. Долучитись до такого голосування закликають усіх подолян, бо саме думка жителів області має бути вирішальною.
Що таке бренд і нащо він потрібен? Отож, це слово, поширене в рекламі та маркетингу, поєднує одразу кілька понять. Це і логотип, і образ, і певний імідж. Головне, аби він виокремлював певний продукт з-поміж конкурентів. Тож бренд області – це те, що дозволить виділити Хмельниччину серед інших областей і слугуватиме своєрідною торговою маркою регіону. Ми планували, що, наприклад, той логотип, який буде обраний от людьми, що ми його зможемо запустити для того, аби всі підприємці області, там, що стосується і туристичного напрямку, і не тільки туристичного напрямку роботи, щоб вони могли використовувати це на своїй продукції, взагалі в своїй роботі і в рекламній так само кампанії. Спочатку розробники досліджували, чим область може похизуватись та що саме має привертати увагу туристів до регіону. Нині ж 4 найбільш вдалі варіанти ймовірного логотипу представили на розгляд краянам. Обрати майбутній бренд нашої області може кожен із вас. Для цього потрібно лише зайти на офіційну сторінку Хмельницької обласної державної адміністрації та обрати той варіант, який вам найбільше до вподоби. Отож, на сайті Хмельницької облдержадміністрації у спеціальному розділі стисло розповідають про кожен із 4 варіантів. За результатами голосування нині лідирує логотип номер 2. Його вже обрали майже 2,5 сотні подолян. Однак лише на 22 голоси відстає перший варіант нового бренду. Той логотип, який буде обраний людьми, він буде затверджений. Хочемо таку зробити ще інформаційну кампанію, щоб залучити більше людей до голосування. Ми плануємо, що ми розмістимо в газетах інформацію, розмістимо на бордах або на сітілайтах інформацію, щоб люди бачили і вони знали, що в нас таке голосування відбувається, і могли, щоб кожен міг долучитися до того. Проголосувати можете до кінця вересня, і, можливо, саме той логотип, котрий обрали ви, й прикрашатиме сувеніри з Хмельниччини та продукцію місцевих виробників. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Режисером, оператором, сценаристом чи актором відтепер може стати кожен. Наша телерадіокомпанія дає шанс усім охочим спробувати свої сили у кіновиробництві та відзняти власну короткометражну стрічку. Про те, як стати учасником першого обласного фестивалю мобільних фільмів, дивіться далі. Перший фестиваль мобільних фільмів стартував у середині травня. За 4 місяці учасники надіслали багато креативних робіт. Кожна з них по-своєму оригінальна, кажуть організатори фестивалю. Тематика є і про відпочинок, і будь-яка, і соціальні якісь є ролики, що дуже цікаво. Є, звісно, дуже наболіла це тема війни. Ми не очікували, думали, що буде це переважно жителі Хмельниччини, але є і представники сусідніх областей, Тернопільської, Рівненської, є навіть роботи зі столиці. Є якісь більш професійні, є абсолютно аматорські, такі сімейні, але їх дуже цікаво дивитися, бо вони унікальні, самобутні. До участі у конкурсі приймаються стрічки будь-якої тематики. До того ж, спробувати свої сили можуть як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше 3 хвилин. Щоб зняти власний фільм, не потрібно бути професійним сценаристом, режисером чи оператором. Усе, що потрібно – ідея, натхнення та будь-який пристрій для відеозйомки. Це може бути фотоапарат, планшет, екшн-камера чи звичайний мобільний телефон. Роботи прийматимуться до 1 листопада. Надіслати їх можна за адресою, вказаною на офіційному сайті «Поділля Центр» у розділі «Наш фестиваль». До визначення переможців зможе долучитися кожен. Їх обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті «Поділля Центр». А авторів кращих короткометражних стрічок нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя нашої телерадіокомпанії. І ми нагадуємо про приємний сюрприз, який уже восени чекає на хмельничан та гостей міста. Це перший фестиваль подільської кухні з назвою «Проскурівські смаколики», ініційований нашою телерадіокомпанією «Поділля Центр». Нагадаю, що ще на початку серпня 12 кращих ресторанів Хмельницького дали свою згоду на участь у телепроєкті «Проскурівські смаколики». Шляхом жеребкування кожен ресторатор обрав одну із подільських страв, яку доведеться приготувати кухарям його закладу. Рецепти запатентовані та всі свого часу мали неабиякі успіхи і світове визнання. А передуватиме фестивалю цикл кулінарних телепрограм. Ми робимо телефестиваль, наші глядачі дивляться, як готуються подільські страви, може вчаться, хтось і собі вдома їх готує. Але потім найголовніше, що цей телефестиваль перетворюється на фестиваль вуличної їжі, який ми проведемо восени, і всі хмельничани, гості міста, зможуть попробувати те, що готують наші ресторатори.
Тож в ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви маєте змогу не лише переглянути кулінарне шоу про скурівські смаколики, а й отримати подарунки від учасників проєкту. Програма транслюватиметься у вихідні о 16:45 та щосереди і щочетверга о 21:15. Унікальні шахи зі срібла та бурштину виготовив славутський ювелір Август Вольський. Цей мистецький витвір назвав велич історії та приурочив до 100-річного ювілею Острозького історико-культурного музею-заповідника. На виготовлення шахів знадобилося аж 7 років, а ще 4 кілограми срібла та 2,5 кілограми сонячного каменю. Нині диво шахами все ще милуються острівжани, та вже 17 вересня, в день народження Нетішина, Август Вольський привезе їх до міста енергетиків, і їх зможе побачити кожен у місцевому палаці культури. У Всеукраїнський день фізичної культури і спорту у Хмельницькому влаштують масовий забіг. Свято традиційно відзначають у другу суботу вересня. Цього року воно припадає на 10 число. Долучитися до пробігу можуть дорослі і діти віком старші за 9, та попередньо треба зареєструватися онлайн. Бігуни долатимуть різні дистанції від 1 до 5 кілометрів. Спортивне містечко розташують на головній площі міста. Звідти і стартуватимуть учасники забігу. Захисний шолом, справжній велосипед і повноліття – це те, що потрібно для участі у веломарафоні «Хмельницька сотка». Він відбудеться в обласному центрі 11 вересня. Організовує велозаїзд громадська організація «Критична маса» з нагоди Дня фізичної культури і спорту України. В Хмельницькому він буде вдруге вже, перший він проводився минулого року. Чому вирішили провести? Тому що я сам займаюся велоспортом як любитель. Я їздив в інші міста на подібні заходи, мені дуже сподобалось. Я побачив, що людям подобається, і я звернув увагу, що в місті Хмельницькому нічого подібного не проводиться. Тобто рік було близько 80 учасників, маршрут був до Красилова і назад, через Чорний острів. Реєстрація для участі у веломарафоні триває на офіційному сайті громадської організації. Нині заявку вже заповнили 70 велолюбителів. Проїхати на Залізному сотню кілометрів хочуть не лише подоляни. Серед зареєстрованих є представники Вінницької, Київської, Львівської та Рівненської областей. Стартуватимуть марафонці 11 вересня о 9:00 від кінотеатру імені Шевченка і прямуватимуть до Меджибужу. Щоправда, з фінішем організатори ще не визначилися. Стосовно бажаючих проїхатись на Залізному, то їм радять перевірити свою фізичну готовність попередньо до заїзду. Дуже важливо мати гарну фізичну підготовку і за 3-4 дні до заїзду, ось вже цими днями, проїхати, бодай, 50-60 кілометрів, якщо ви раніше не їздили такі дистанції і не знаєте, не впевнені в своїх силах. При собі бажано мати літрову пляшку води. На маршруті буде 2 контрольних пункти, на яких ви зможете поповнити запаси води, а також перекусити. На велосипеди сядуть і українські атомники. Велопробіг «З Україною в серці» стартує 12 вересня та присвячений 20-річчю НАЕК «Енергоатом». Велокатання триватимуть 7 днів, а його учасники подолають майже 700 кілометрів. Шлях велосипедистів проляже 4 областями, де розташовані атомні електростанції – Рівненською, Хмельницькою, Житомирською та Київською. Хмельницький волейбольний клуб «Новатор» розпочне сезон 21 жовтня. Саме тоді стартує чемпіонат України з волейболу серед команд Суперліги. Згідно з жеребкуванням, перший матч наші спортсмени зіграють на виїзді. Їхнім суперником стане срібний призер минулого чемпіонату – волейбольний клуб «Дніпро». До слова, у цьому сезоні нашу область на всеукраїнських змаганнях із волейболу серед чоловіків представлятиме ще одна команда – «Новатор Прикордонник-2». Вони виступатимуть у вищій лізі чемпіонату. І на цьому вся інформація, про яку ми хотіли розповісти. Дякуємо, що були разом із нами. Залишайтесь на телеканалі «Поділля Центр».
Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.